Протягом 2 років у Красилівському спортивно-реабілітаційному центрі проводять реабілітацію військовослужбовців, каже директор центру Іван Базюк. Та охочих показатись на камеру, каже, серед них немає. Наші військові, то вони не дуже хочуть, щоб їх знімали і показували обличчя їх. Тому так, якщо є десь для себе, навіть виставляємо, щоб ззаді десь не було видно лиць. За його словами, військовослужбовці та ветерани раз на тиждень мають заняття з плавання. Їхнє заняття триває десь до 2 годин. І вони займаються і плаванням, і ходять по спортзалах. З ними є їхні тренера і плюс наші. Їх приїжджає десь автобус, десь до 30 чоловік за один сеанс. І плюс всі, які є по можливості військові, в нас безкоштовно також займаються і проводяться з ними реабілітацію. Це в місяць десь до ми приймаємо більше 100 чоловік. У кого немає протипоказань, покращує здоров'я гідромасажем, каже працівниця центру, переселенка з Херсону Вікторія Яцкевич. Він покращує роботу серця, активізує обмін речовин, він виводить шлаки і токсини з організму людини, покращує психологічний стан. Ментальному здоров'ю бійців, родинам слід більше приділити уваги, розповідає психологиня центру Марина Снігур. У нас була група така психологічної підтримки дружин. Допомагали дружинам зрозуміти своїх чоловіків, коли адаптуватися їм, коли вони приходять із служби додому. За її словами, психологічну підтримку та реабілітацію проводять не лише в центрі. Досить багато до нас приходило військовослужбовців, і ми самі брали ініціативу і відвідували військові частини, приїжджали, проводили тестування, проводили тренінгову роботу. Директор центру каже, усі складові реабілітації дають результат. Бували такі результати, що навіть нами, як займалися з ними психологи наші, то хлопці не розмовляли просто від тих травм, а після того, як виходили, почали говорити, спілкуватися з людьми. Безкоштовні заняття для військовослужбовців – програма Красилівської громади, каже її голова Ніла Островська. За її словами, коли об'єкт почали будувати, ще до повномасштабного вторгнення було чимало скептиків, чи на часі це будівництво, яке вартувало 52 мільйони гривень. Казали, Ніла, це об'єкт розкоші, таке неможливо, таке не на часі, це не те, що потрібно для жителів. Багато хто казав, такий об'єкт посадить ваш бюджет. Ви будете сплочувати тільки енергоносії і більше нічого не зможете в громаді робити. Та, за її словами, енергоефективна будівля себе виправдала, дає прибутки і дозволила організувати якісну і безкоштовну реабілітацію військових. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.